Всім привіт! Мене звати Ксюша. Я сьогодні підготувала лекцію-доповідь на тему, чому важливо слідкувати за технічними помилками на сайті, або чому важливо робити технічний аудит сайту. Технічний аудит сайту – це свого роду чекап сайту, перевірка на те, як роботи Google і користувачі бачать наш сайт, які сторінки доступні на нашому сайті для роботів і користувачів, які сторінки недоступні, як з цими сторінками взаємодіють, які елементи як працюють на сайті і так далі. Для того, щоб отримати базову інформацію про те, як роботи Google взаємодіють з нашим сайтом, як вони його бачать, як вони його сканують, які сторінки сканують, переобходяться так, які сторінки індексуються і так далі, ми використовуємо Google Search Console. Тому дуже важливо встановити на перших етапах роботи з сайтом саме Google Search Console. Для того, щоб зрозуміти, як користувачі взаємодіють з нашими сторінками, з елементами сторінок, так, як користувачі взаємодіють з кнопками, з формами, з лінками і так далі, ми використовуємо Google Аналітику. Тому для більш детального аудиту нашого сайту бажано встановити ще й Google Аналітику. Для того, щоб отримати повну інформацію по наших сторінках, які коди відповіді в сторінок, які лінки на цих сторінках є, які сторінки, на які сторінки посилаються, з якими анкорами і так далі, ми використовуємо вже парсер. Парсери можна використовувати як і самописні, якщо ви це вмієте, якщо ви це робите, будь ласка, можете використати вже стандартні, всім відомі програми. Ми, наприклад, користуємося Screaming Frog SEO Spider або Netpeak Spider. Вони витягують всю необхідну нам інформацію, ми її аналізуємо і вже робимо звіти для спеціалістів по тому, як ті чи інші помилки треба виправити. Отже, як підключити Google Search Console до нашого сайту? Так, це базова річ, вона нам потрібна обов'язково, тому сьогодні поговоримо ще й про це. Відкриваємо сайт Google Search Console, головна сторіночка, додаємо домен нашого сайту. Пам'ятаємо, що без слешів, без протоколів, тобто без HTTPS, натискаємо «Продовжити» і потрібно підтвердити, що саме ми є власниками того чи іншого домену. Це можна зробити декількома способами. Один зі способів підтвердити, що ви є власником домену, можна через запис DNS. Копіюємо код, вставляємо на сторінки нашого сайту, натискаємо «Перевірити». Таким чином, Google пересвідчується, що ми є власником домену і дає нам доступи до даних того чи іншого сайту. Google Search Console додається дуже швидко, хтось може написати там 1-2 дні, на практиці 1-2 годинки, все готово. Може, звісно, бути якась затримка, але якщо ви бачите, що дуже довго не підключається, так, не з'являється в консолі ваш ресурс, перевірте, чи ви все правильно зробили, або передодайте, ще один раз додайте. Так ви точно перевпевнитесь в тому, що все працює, все окей. Коли і кому потрібен технічний аудит сайту? Ну, я б сказала всім і завжди, але давайте трошки поговоримо детальніше про ці ситуації, так? По-перше, ми робимо технічний аудит одразу після релізу сайту. Для чого ми це робимо? Просто для того, щоб побачити, а що саме ми зарелізили. Так, можливо, десь пропустили лінк, можливо, десь лінк на неіснуючу сторінку стоїть, можливо, якісь кнопки не працюють. Так, треба повзаємодіяти з сайтом, перевірити, чи все ок ми зарелізили і так далі. Одразу після релізу дивимося, як Google сприймає наш сайт, як він обробляє ті чи інші сторінки. Далі дивимося, які сторінки в нас проіндексовані. Так? Далі парсимо наш сайт, перевіряємо коди відповідей, перевіряємо статуси наших сторінок і так далі. Якщо ми бачимо якісь помилки, виправляємо їх. Далі
Обов'язково треба робити технічні аудити після внесення якихось глобальних змін на сайті. Наприклад, ми додали нову категорію, ми додали елементи якісь на сторінки, так? Або ми виправили технічні помилки. Виправлення технічних помилок – це теж якісь зміни, так? Ми перевіряємо, як наші зміни, як наші дії відобразилися на технічному стані сайту. Може бути таке, що ми щось закрили, не так прописали в Robots.txt правило і закрили від сканування якусь категорію. Все може бути, помилки трапляються, тому для того, щоб перевпевнитися, що все окей, ми робимо технічний аналіз, міні-технічний аудит. Далі, якщо ви побачили, що на вашому сайті є проблема з індексацією або доступністю сайту, якщо ви бачите, що сайт недоступний для роботів або користувачі не можуть потрапити на ваш сайт, теж робимо технічний аудит, дивимося, виявляємо причини цього. Якщо проблема з доступністю сайту, перевіряємо сервери, роботу сервера. Якщо проблема з індексацією, йдемо в консоль, дивимося, які сторінки постраждали, а може постраждав весь сайт, перевіряємо Robots.txt, перевіряємо MetaRobots і так далі. Далі, ще одна причина, коли ми можемо почати робити технічний аудит, це якщо ми побачили різке зниження трафіку чи позицій. По-перше, не панікуємо, переходимо в ту ж консоль, переходимо в аналітику, перевіряємо, які сторінки в нас втратили трафік, втратили позиції, перевіряємо, можливо, це був весь сайт, так, і тоді вже перевіряємо причини саме такого різкого падіння. Якщо це технічні причини, якщо ваш сайт був недоступний, або сторінки сайту довго вантажились, таке теж може бути. Google в цей час перейшов на ваш сайт, сайт був недоступний для роботів Google, він цілком можливо, що він міг знизити позиції чи трафік вашого сайту. Таке не завжди відбувається, але одна з причин – це технічка, тому ми цю причину теж обов'язково враховуємо. Ну і профілактично для підтримки сайту в належному стані ми теж періодично перевіряємо, чи все окей з нашими сторінками, тому що в будь-якому випадку ми вносимо періодично на сайт якісь зміни, додаємо нові статті, нові сторіночки. Лінки, які були на нашому сайті колись, можуть бути вже неактуальними. Таке дуже часто трапляється, якщо ми посилаємось на якісь сторонні ресурси, не на сторінки нашого сайту, тому що коли ми лінкуємо на сторінки нашого сайту, коли ми щось видаляємо, ми робимо зазвичай редиректи, ми за цим якось слідкуємо, але якщо ми посилаємось на сторонні ресурси, так, нам ніхто, на жаль, не промаякує, що ось ми видалили цю сторінку, будь ласка, замініть лінк. Такого не буває, тому тому ми періодично перевіряємо, так, чи не з'явилися якісь помилки такого роду на нашому сайті. Якщо вони є, звичайно, ми заміняємо лінк або на актуальний, наприклад, якщо це биті лінки, або просто видаляємо. Отже, на що взагалі впливає технічний стан сайту? Ну, по-перше, як ви могли здогадатися, так, це на індексацію сторінок. Тому що якщо сторінки недоступні для роботів Google, вони їх не можуть проіндексувати. Чому нам важливо, щоб сторінки сайту індексувалися? Грубо кажучи, коли Google забирає якусь сторіночку в свій індекс, він далі працює з цією сторінкою. Він присвоює цій сторіночці якісь позиції по тому чи іншому запиту. Якщо це позиції високі, наприклад, у нас є сторінка про послугу веб-дизайну, ми надаємо послугу веб-дизайну, так? Ця сторінка має ранжуватися за запитом веб-дизайн. Google, коли ранжує сторінки, він присвоює нашій сторінці перше місце, і в кінці кінців користувачі бачать цю сторінку на першому місці, переходять за цією сторінкою, так, і ми отримуємо наш трафік. Якщо ж сторінка не проіндексована, Google її навіть не враховує в ось цьому ранжуванні, тому важливо слідкувати за індексацією сторінок.
Далі, це безумовно довіра до сайту з боку Гугла та користувачів. Тому що якщо дуже часто на нашому сайті будуть з'являтися технічні помилки, якщо наші сторінки будуть недоступні дуже часто, якщо на нашому сайті дуже багато битих лінків, лінків, які ведуть в нікуди, грубо кажучи, так, на 404 сторіночки, то тоді користувачі та й Google теж буде вважати наш сайт недостойним нашої довіри. Вони просто вийдуть з цього сайту, вони знайдуть іншого конкурента, в якого все працює, і будуть взаємодіяти з ним. Про наш сайт всі забудуть, і це призведе до негативних наслідків. Ну і виходячи з першого і з другого пункту, так, логічно припустити, що технічний стан сайту ще й впливає на ранжування нашого сайту в пошукових системах, тому що чим менше в нас довіри від користувачів та від Google, тим нижче наш сайт буде ранжуватися, відповідно, тим менше ми будемо отримувати трафіку. Як перевірити, що ми перевіряємо? Давайте так, під час такого базового технічного аудиту. По-перше, ми перевіряємо індексацію сторінок, сканування та індексацію сторінок. Це ми можемо перевірити, по-перше, перейти в Google Search Console, звіт індексінг, і ми бачимо, які сторінки в нас проіндексовані, які сторінки в нас не проіндексовані, скільки їх, так, і бачимо, чому наші сторінки не проіндексовані. Це дуже класна така допомога від Google. В нас є окремі звіти, які називаються по-різному, і нам Google каже, що ось цей список сторінок не проіндексований, тому що це сторінки з редиректом. Ось ці сторінки не проіндексовані, тому що це 404 сторінки. Ось ці сторінки не проіндексовані, тому що це не дуже якісні сторінки. Ми аналізуємо урли, які знаходяться в цих звітах, і вже працюємо з цими урлами. Якщо це сторінки, які не дуже якісні, ми аналізуємо, а чому Google вважає їх не дуже якісними. Може там контент не унікальний, може його там взагалі нема, може це дубль сторінки і так далі. Далі ми перевіряємо заповнення файлу robots.txt. Robots.txt зазвичай знаходиться за урлом там domain/robots.txt. В robots.txt ми вказуємо сторінки, які Google може обійти, і сторінки, які бажано, щоб Google не обходив. Пам'ятаємо, що robots.txt – це не залізобетонне правило, це не заборона Google, це просто рекомендація. Google може дотриматись цих рекомендацій, може не дотриматись цих рекомендацій. Але для того, щоб якось правильно розподілити краулінговий бюджет, так, для того, щоб ми якось допомогли Гуглу зорієнтуватися в нашому сайті, щоб він точно знав, що ось ці я можу, навіть якщо я захочу їх обійти, я їх обійду там це буде нижчий пріоритет. Так, спочатку я обійду сторінки, які мені дозволили обходити. Тому важливо заповнювати правильно robots.txt для того, щоб Google обходив правильні сторінки. Далі ми перевіряємо файл sitemap.xml. Sitemap.xml, мапа карту, вибачте, мапа сайту, так, вона містить перелік сторінок, які ми відправляємо на індексацію, грубо кажучи. Google переходить до цього списку і дивиться, які сторінки в нас є на сайті, які сторінки він може просканувати і проіндексувати в подальшому. Обов'язково перевіряємо заповнення rel canonical, тому що дуже часто бувають такі помилки, що Google не індексує ті чи інші сторінки саме через те, що ми вказали там або не вказали канонічну сторінку взагалі, і він підбирає самостійно канонічну сторінку. Якщо з сайтом SEO, він підбирає правильні канонічні сторінки. Якщо на сторінках є якісь проблеми, якщо дуже багато дублюючого контенту на сторінках, якщо сторінки не дуже відрізняються одна від одної, то Google може неправильно присвоїти канонічну сторінку, тому в таких випадках краще заповнити rel canonical самостійно. Ось. Якщо в rel canonical вказані неправильні канонічні сторінки, Google буде
сканувати і індексувати неправильні сторінки. Для того, щоб цього запобігти, так, ми заповнюємо rel canonical самостійно, перевіряємо, щоб він був заповнений правильно. Ну і в окремих випадках ми ще перевіряємо MetaRobots, тому що MetaRobots саме дозволяє або забороняє індексувати сторінки і переходити за посиланнями на тій сторінці. Якщо MetaRobots в нас буде заповнено неправильно, знову ж таки ми забороняємо Google індексувати ту чи іншу сторіночку. Якщо ми бачимо, що сторінка не проіндексована, але зі сторінкою все гаразд, так, там якісний контент, там все добре з цим, ми перевіряємо MetaRobots. Можливо, її випадково якось закрили від індексації, або вона була закрита від індексації, потім її доопрацювали, її вирішили відкрити до індексації, там з'явився якісний класний контент, а відкрити до індексації ми її забули, тому перевіряємо періодично і MetaRobots теж. Що потрібно закривати в Robots.txt? Надала вам перелік таких сторінок, які найчастіше так зустрічаються. По-перше, це ми закриваємо особисті або конфіденційні дані, для того, щоб це сторінки, грубо кажучи, в Robots.txt ми закриваємо сторінки, які Google не має бачити. Ось, вони не будуть ранжуватися, тому що вони не несуть жодної цінної інформації для Google, вони не несуть жодної цінної інформації для користувачів, тому в такому випадку ми їх закриваємо просто від сканування, ну і сподіваємося, що вони не проскануються і не проіндексуються в подальшому. Це зазвичай кошик покупок, панель управління або особистий профіль користувача і так далі. Технічні файли ми теж закриваємо, але не всі. Є, наприклад, файли стилів, файли JS. Ті файли ми не закриваємо від сканування від індексації, тому що вважається, що якщо Google бачить ці файли, він повністю бачить контент сторіночки і таким чином може краще оцінити його. Закриваємо дубльований контент, якщо він є, якщо на сайті є сторінки сортування, динамічні урли, так? Якщо на сайті є сторінки друку, якщо на сайті є сторінки для мобільної версії, таке дуже рідко зараз зустрічається, але все ж таки, якщо ми бачимо такі сторіночки, ми теж їх закриваємо в Robots.txt. Файли, які не мають сенсу для індексації, про це я вже казала, так, наприклад, кеш або файли завантаження, і системні файли ми їх теж намагаємось закривати, але слідкуємо, щоб там не було, наприклад, якоїсь категорії з зображеннями, тому що зображення ми дозволяємо і сканувати, і індексувати. Отже, далі ми перевіряємо, чи є дублі на нашому сайті. Дуже важливо, щоб дублів на сайті не було, тому що чим більше дублів, тим більше неякісних сторінок на нашому сайті, а чим більше неякісних сторінок на нашому сайті, тим неякіснішим здається сайт загалом. Так? Як ми можемо перевірити сайт на відсутність дублів? По-перше, парсимо сайт і шукаємо сторінки з однаковим наповненням. Парсери дуже часто видають, здається, це називається хеш сторіночки. Хеш – це як цифровий зліпок сторінки. Парсер повністю аналізує контент сторінки, робить цей цифровий зліпок, так? І потім, якщо він побачить таку ж сторінку з таким же наповненням, він присвоює цій сторінці такий же цифровий зліпок, і таким чином ми можемо відразу знайти повні дублі сторінок. Далі ми аналізуємо звіти в Google Search Console обов'язково, тому що якщо Google помічає якісь дублі, або якщо Google думає, що це дублі, таке теж буває, то він не індексує ці сторінки і розподіляє ці сторінки в звіт. Пам'ятаєте, цей перелік звітів? Розподіляє цей перелік сторінок в спеціальний звіт, який називається дублі сторінок. Ось. Далі ми шукаємо сторінки з однаковими метатегами, тому що дуже часто буває, що якщо є дубль сторінок, то і метатеги на цих сторінках теж дублюються. Під метатегами я маю на увазі meta-description
title або H1. Це такі базові теги, які, якщо вони дублюються, то, скоріш за все, ці сторінки теж мають однакове наповнення. Далі ми шукаємо повні дублі сторінок. Зазвичай це можуть бути дзеркала сайту. Дзеркало сайту – це, наприклад, сайт з 3W в URL і без 3W в URL. На перший погляд, простому користувачу може здатися, що це однакова сторінка, однаковий URL. Але насправді з 3W і без 3W це різні сторінки. З точки зору Google це різні сайти, тому він буде вважати, що це дзеркало одного і того ж сайту. Так само і з HTTPS. Якщо у вас не редиректить HTTP-версія на HTTPS-версію сайту, то Google буде вважати це за два окремих сайти, дві окремі сторінки і так далі. Буває таке, що на сайті є сторінки сортування. Наприклад, це дуже часто зустрічається на сторінках інтернет-магазину. У вас є лістинг, ви можете відсортувати цей лістинг за ціною, за популярністю і так далі. І якщо в цей час, коли користувач користується цим функціоналом, якщо міняється URL, то це знову ж таки різні сторінки з точки зору Google. В такому випадку ми закриваємо такі сторінки в robots.txt або закриваємо їх від індексації в MetaRobots. Далі, сторінки пагінації. Дуже часто буває, що Google вважає їх однаковими сторінками, тобто дублями, тому що сторінки пагінації зазвичай мають однакові метатеги, якщо ми їх не унікалізуємо ніяк, або якщо є текст на першій сторіночці пагінації, він дублюється і на наступних сторінках. Це груба помилка, тому що якщо в нас, грубо кажучи, сторінки пагінації Google як бачить? Це контент сторінки, який є, текст, наприклад, і перелік лінків на якісь інші сторіночки, так? Наприклад, на сторінки блогу, на статті. І якщо контент сторінки, ось цей текст під пагінацією, він буде дублюватися на всіх сторінках пагінації, Google просто подумає, що це однакові сторінки, плюс метатеги в них однакові, повний набір, як то кажуть, тому це автоматично зарахується в дублі. Тому слідкуємо і за сторінками пагінації. Якщо в нас є така проблема, вирішуємо її, видаляємо текст на наступних сторінках пагінації, унікалізуємо метатеги як мінімум. Далі, сторінка пошуку або версія для друку, про це ми вже теж говорили, ми їх обов'язково закриваємо в robots.txt для того, щоб Google їх не відносив до дублів сторінок. Наступне ми перевіряємо коректність роботи посилань та редиректів. Золоте правило, щоб не перелічувати всі можливі помилки на нашому сайті, пов'язані з редиректами та посиланнями. Всі посилання і всі редиректи мають вести на сторінки з 200-ю відповіддю з сервера. Так. Тобто я на головній сторіночці, в мене є посилання на сторінку категорії, ця сторінка категорії обов'язково має мати 200-ту відповідь серверу. Тобто вона має бути доступною як для користувачів, так і для Google. Якщо ця сторінка має 300-ту відповідь серверу, 301, наприклад, редирект, то краще замінити лінк, краще дати кінцеву ціль редирект. Так само і з редиректами. Так? Якщо в нас налаштований редирект з першої сторінки на другу сторінку, а друга сторінка в нас має 404 відповідь сервера або 300, теж 301 відповідь серверу, то краще замінити редирект, краще виправити і відразу зробити редирект з першої сторінки на третю, наприклад, сторінку, яка має вже 200 відповідь серверу.
Під час цього етапу ми шукаємо такі багатокрокові редиректи, ланцюжки редиректів, циклічні редиректи. Ми шукаємо ці посилання на сторінки 404, на сторінки 300X і так далі. Якщо ми їх знаходимо, ми їх міняємо на коректні, на актуальні з 200-ю відповіддю, або просто видаляємо такі редиректи, видаляємо такі посилання, якщо вони більше не актуальні. Наступним етапом це перевірка і наявність SSL-сертифікату. Якщо він є, перевіряємо, чи налаштований коректно в нас редирект з HTTP-версії на HTTPS-версію. Ну і структуру URL ми перевіряємо, щоб всі наші URL мали, грубо кажучи, однакову структуру, щоб в них не було зайвих пробілів, щоб в нас URL самостійно якось не формувалися. Якщо з цим все добре, окей. Якщо з цим є проблеми, ми їх вирішуємо. Ми дивимось, чому такі URL взагалі формуються, так, з'являються, як вони з'являються, коли вони з'являються, і вирішуємо цю проблему. Наступним етапом при технічній перевірці нашого сайту ми перевіряємо оптимізацію під мобільні пристрої, дивимося, чи весь контент на наших сторінках доступний для користувачів мобільних пристроїв. Чи він достатньо великий, так, шрифт ми можемо без проблем прочитати з мобільного, чи зображення достатньо якісні, чи швидко вантажаться наші сторінки на мобільних пристроях, чи всі форми працюють, чи всі форми доступні, чи всі кнопки доступні і так далі. Це зазвичай перевіряється вручну. Ми просто заходимо з мобільного пристрою на сторінку сайту, якось з нею взаємодіємо. Якщо все добре, все добре. Якщо ми помічаємо якісь помилки, ми їх виправляємо. Далі ми аналізуємо швидкість завантаження сайту. Тут можете скористатися таким інструментом від Google, PageSpeed Insights. Зазвичай, коли ви додаєте в цей сервіс ту чи іншу сторіночку, Google вже дає рекомендації, які можуть повпливати на швидкість завантаження цієї сторінки. Але там дуже часто рекомендації по типу зменшить вплив JavaScript на сайт і так далі. Це не завжди вдається зробити, тому що дуже багато сайтів зараз на скриптів, дуже багато елементів зі скриптами. Тому першочергово ми дивимося на таке, щоб в нас сайт не стрибав при завантаженні. Тобто буває таке, що макет сайту може так підстрибнути, можуть з'являтися рекламні блоки, наприклад, чи можуть з'являтися якісь великі елементи зображення, які будуть зміщати весь інший контент вниз. За цим слідкуємо. Якщо з цим все добре, то все добре. Якщо така проблема є, то треба або цей блок взагалі прибрати з макету, або зображення якось більш інтегрувати в макет нашої сторінки і так далі. Далі слідкуємо за тим, щоб всі скрипти, які додані на сторінку, всі вони були діючими і всі вони реально використовувались. Тому що бувають такі випадки, що скрипт має 404 відповідь, він не працює, але він завантажується. І коли він завантажується, він з'їдає якусь частину часу, за який сторінка завантажилась. Так? Далі дивимося, щоб контент на першій сторіночці теж якомога швидше завантажився, для того, щоб користувач якомога швидше зміг почати взаємодіяти з нашою сторінкою. І дивимось на оптимізацію зображень, щоб вони були правильного розміру, вони мали мінімальну вагу і так далі. Взагалі, на тему швидкості завантаження можна дуже довго розмовляти, треба робити окремі відео, це важливо.
тема, так, тому що Google все частіше нам нагадує про те, що сторінки мають швидко вантажитись, вони мають швидко бути доступними для користувачів, але наразі це, скажімо, не такий пріоритетний фактор ранжування, як всі інші. Далі ми аналізуємо метатеги та описи сторінок, щоб вони були унікальними. Шукаємо однакові тайтли сторінок, description, H1. Якщо ми такі знаходимо, ми їх унікалізуємо для того, щоб кожна сторінка мала свій унікальний опис, свій унікальний заголовок, тому що, грубо кажучи, коли Google бот переходить на сторінку, він аналізує спочатку title, description, він дивиться назву сторінки і її опис. Якщо він бачить декілька сторінок з однаковим описом, з однаковою назвою, логічно припустити, що він буде думати, що це однакові сторінки. Так? Зрозуміло, що якщо там контент відрізняється, то вже є якесь розуміння, що це різні сторінки, але все ж таки першочергово він аналізує саме title, description, H1 і бажано, щоб ті елементи завжди були унікальними в рамках одного сайту. Далі ми аналізуємо наявність мікророзмітки. Це можна зробити або через валідатор від Schema.org, або через інструмент від Google. Ось як вони працюють, просто додаємо URL нашої сторінки в ці сервіси, і ці сервіси показують всю мікророзмітку, яка вже додана на наші сторінки, або якщо її нема, то ми бачимо, що мікророзмітки нема на сторінках сайту, ми її можемо додати. Мікророзмітка допомагає роботам Google, грубо кажучи, дізнатися, а що це за контент на нашій сторіночці. Тому що якщо це просто текст, просто додано текст без мікророзмітки, Google буде це сприймати як просто текст. Якщо ми додаємо мікророзмітку FAQ, наприклад, то Google вже розуміє, що це вже блок, це не просто текст якийсь, це не просто питання-відповідь, це вже блок з часто задаваємими питаннями і відповідями на них. Або якщо це відеоконтент і він був якось не так доданий на сайт, не через тег відео, через HTML тег відео, Google буде зрозуміліше, що це відео, про що це відео буде зрозуміло, коли воно з'явилося на сторіночці сайту, який в нього, скільки воно триває і так далі. Ну і наостанок ми перевіряємо оптимізацію зображень, перевіряємо, чи прописані альти у всіх наших зображень. Альти допомагають зрозуміти Google, а що саме зображено на наших картинках і так далі. Ну і перевіряємо формат зображень, бажано, щоб це були формати, які діючі формати. Наприклад, якщо це просто схематичне зображення, ми обираємо SVG формат зображень, якщо це графічне зображення, то бажано зараз використовувати WebP формат і так далі. Дивимось, щоб ті зображення мали відповідний розмір, тому що якщо у вас на сторіночці зображення має займати там не більше, ніж 10% всього вашого екрану, так, воно повинно бути маленьким, то немає ніякого сенсу завантажувати величезне зображення, повноформатний розмір, так, тому що воно буде просто важче вантажитись, так, воно буде займати більше часу, тому слідкуйте і за цим, будь ласка. Ну і якщо ви додаєте якісь графічні матеріали на сайт, перед тим, як їх додати, скористуйтесь компресором, він просто зменшить їх вагу, але при цьому ніяк не повпливає на якість картинки. З якою послідовністю треба виправляти ті чи інші помилки. Тому що зазвичай, коли ми робимо повний технічний аудит, і коли цей аудит не робився довгий час, так, ми можемо знайти купу помилок, так, в якій послідовності з цими помилками боротися. По-перше, ми починаємо працювати зі сторінками з критичними помилками. Так. Критичні помилки – це помилки, які впливають на сканування
редагування, індексацію та доступність сайту. Наприклад, міняємо robots.txt, міняємо meta-robots, дивимось, якщо там сторінки неякісні, закриваємо їх від індексації і так далі. Далі ми виправляємо помилки, які впливають на користувацький досвід. Якщо на сайті дуже маленький шрифт на мобільних пристроях, не працює форма, не працює кнопка, дуже багато сторінок, лінків, які ведуть на 404-ту сторіночку і так далі. Це все ми виправляємо в другу чергу, грубо кажучи. Ну і далі працюємо над менш критичними технічними питаннями. Це як додавання альтів на зображення, до зображень, так, виправлення швидкості завантаження, якщо це не критична проблема. Якщо у вас сайт вантажиться з середньою швидкістю, так, то ми можемо залишити цю роботу в довгий ящик, можна сказати, але ми цей ящик все ж таки відкриваємо колись і розбираємось з усіма цими проблемами. Ось, тому пам'ятайте, що технічний аудит – це важлива частина підтримки сайту взагалі, що ваш сайт повинен бути завжди в належному стані. Регулярні перевірки допоможуть зберегти і позиції вашого сайту, і довіру користувачів, і трафік. Тому, будь ласка, не нехтуйте цим. Залишу вам чек-ліст по техаудиту. Це таблиця з усіма помилками, які варто перевірити під час технічного аудиту. Лінк буде або в коментарі, або там під описом відео. Так, ще залишу вам посилання на статтю, як створити веб-сайт, який ранжується так в синергії SEO-розробників і SEO та веб-розробників, щоб під час створення нашого сайту так ми з перших моментів робили якісний сайт з якісною структурою, з якісним технічним станом, який в кінці кінців принесе вам і гарні позиції, і гарний трафік. Тож, дякую за увагу. На цьому все. Якщо виникли питання, залишайте їх під відео або в коментарях. Так, ми відповімо на них або зробимо окремі доповіді, якщо тема буде цікавою. Всім гарного дня!